Важлива ланка виховної роботи Хмельницької гуманітарно-педагогічної академії – відзначення тижнів факультетів. Цьогоріч тиждень факультету початкової освіти та філології збігся з акцією «За чисте довкілля». Відтак, темою, що об'єднала ці події, стали сади та парки України. Точніше, ґрунтовні знання про них. Бо студенти повинні знати не лише всесвітньо відомі Версаль, Петергоф, Лондонський парк, а й Качанівку, Софіївський, Маріїнський парки, вважають викладачі. Студенти неодноразово побували в історичних, культурних парках України. Вони подивилися, як вони вирощуються, що цікавого в них відбувається. На основі побачених прикладів ландшафтного дизайну студенти прикрашають власний навчальний заклад. Академія старається з кожним роком ставати все краще. Наші студенти садять дерева, і дуже приємно, що 20 квітня під час суботника ми також будемо садити алею. Працюючи з дітьми, вчителі повинні прищеплювати їм поняття любові до прекрасного. А прекрасне – поруч, навіть у побуті, переконані тут. І ми вирішили, що дипломні роботи студентів 6-го курсу факультету мистецтва, безпосередньо це будуть картини, які намальовані на стінах наших коридорів. Маленький внесок кожного студента важливий, адже тільки так можна досягти спільного хорошого результату. Що ти посадив одне дерево, якщо це зробив інший, другий, третій, що це виростає цілий сад, як у нас біля академії. Для того, щоб довкілля було чистим, потрібно безперервно працювати. Така робота іноді видається рутинною, але вона важлива. Із усвідомлення цього починається культивування екологічної культури. Сьогодні існує глобальна екологічна проблема не тільки в Україні, а взагалі на всій планеті. І ми цим заходом, який називається «Година краси. Садопаркове мистецтво України», хочемо достукатися до людей, показати їм, якою є красивою природа.